побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми продовжуємо цикл передач, які стосуються захисту дітей, захисту родин в кризових ситуаціях. І сьогодні поговоримо про сиріт неоголошеної війни, про те, як можемо допомогти родинам, де дідусь або ж батько загинули на війні, де в чию родину прийшла біда, і як ми, оточуючи, маємо ставитися до таких родин, як ми можемо їм допомогти і фінансово, і матеріально, як правильно спілкуватися з такими дітьми, як правильно своїм дітям пояснювати от ті події, які відбуваються нині в Україні, для того, аби якомога менше травмувати їх родини, які мають такі проблеми, які зіштовхнулися в силу життєвих обставин з такими проблемами. Прологом трішки статистики від Хмельницької міської ради. Далі продовжимо розмову у студії. Неоголошена війна осиротила майже 80 діток Хмельниччини. Лише в школах обласного центру навчається 19 напівсиріт, ще четверо – дошкільнята. Загалом в області є й такі родини, де дітки з'явилися пізніше похоронки по татові. Увага влади до таких дітей невпинна, зазначає профільний заступник Хмельницького міського голови Галина Мельник. Через сесію міської ради було проведено рішення, що діти сімей АТО в дитячих садочках знаходяться на безкоштовному утриманні. Не тільки ті діти, які є з міською припискою, а діти всіх учасників АТО, які живуть на квартирах, які вони знімають, і які не зареєстровані по місцю проживання у Хмельницькому. Окрім дитячих садочків, ми звільнили дітей-учасників АТО і в школах від сплати за харчування. І теж пішли шляхом, щоб не тільки ті дітки, батьки, які зареєстровані у місті Хмельницькому, а які теж живуть поза межами Хмельницького. Тобто ми контролюємо цей весь процес і не тільки намагаємося соціально якимось чином по максимуму допомогти таким родинам на свято Миколая, на Новий рік, на День дитинства, на інші свята, щоб сім'ї були максимум, мали уваги і максимум огорнуті любов'ю. Проте це не значить, що до решти родин у кризових ситуаціях її менше, зазначає посадовець, та висловлює бажання, щоб і суспільство було прихильним та більш чуйним до таких родин. Дітей в сиротинцях міських майже немає. Чому ми хочемо дітей, щоб вони виховувались у сім'ях? Тому що, як показує аналіз світовий, науковий, в Україні 104 тисячі дітей, які виховуються в сиротинцях. І в перші місяці життя цієї дитини в сиротинцю, у неї, як я читала досить багато наукових досліджень, IQ понижується на цілий ступень. Рівень психічного здоров'я за місяць кардинально змінюється. Тобто ці діти з дитинства травмуються і вони відчуджені. Тому дуже важливо, і, на жаль, дещо припинився цей процес, щоб всіх дітей із сиротинців помістити у сім'ї. Тоді вони звикають і бачать модель сім'ї, привикають до певного побуту, привикають до теплих стосунків і мають любов, ніж у сиротинцях, де вони, на жаль, не мають такого досить теплого індивідуального підходу. Нагадаю, сьогодні говоримо про сиріт та напівсиріт неоголошеної війни і родини в кризових ситуаціях, які, власне, опинилися в скруті саме через події на Донеччині, Луганщині. Нас сьогодні у студії Тетяна Баско, волонтер, та Марина Маліновська, травмотерапевт, практикуючий психолог. Доброго здоров'я, шановні гості. Добрий день. Власне,
Через те, що відбувається в країні, багато людей переглянули свій світогляд, і багатьом фахівцям теж довелося мати справу з новим. Насамперед, наскільки на сьогодні вже по 3 роках, по суті, від початку тих подій в Україні, наше суспільство, наші фахівці, наші люди готові допомагати таким родинам, знають, як це робити, і вже набули якогось певного досвіду, що вже є відпрацьована формула, тому що раніше в Україні таких проблем, слава Богу, не було. Пані Марина. Ну, напевно, ви праві, але за ці 3 роки ми зміцнилися не тільки на фронті, та? Не тільки суспільство згуртувалося навколо цієї проблеми. Дійсно, можна констатувати, що в першу чергу світова спільнота дуже відгукнулася на нашу потребу. І максимально потужні спеціалісти з різних країн, і Сполучених Штатів Америки, і Ізраїлю, Австрії, вони протягом цих 3 років приїжджали і продовжують приїжджати в Україну. Тобто навіть ми в місті Хмельницькому започаткували дворічний навчальний проєкт для навчання травмофокус-терапевтів. Перша сесія цього проєкту відбулася в березні цього року. Нас гостинно приймала наша педагогічна, гуманітарно-педагогічна академія. І ми готуємо 75 травмофокус-терапевтів зі всіх областей України, які готові надавати професійну, я підкреслюю слово професійну, допомогу, власне, людям, які опинилися в складних кризових. Як пережити оті випробування? Так. Пані Таня. Так вже сталося, що багато бійців, бо безпосередньо я і мої однодумці, які займаємося волонтерською справою, то ми знаємо бійців, допомагаємо нульовій і першій лінії, ну і здебільшого звідти привозять 200-х, як боляче сказати. Спочатку знаєш бійців, а потім бачиш на похороні вже є учасником оцієї страшної процесії. І знаєте, коли спілкуюся ще здоровою сім'єю, коли хвилювання і турбота про батька, який на війні, і коли потім розпач в сім'ї, і коли таке горе страшне, коли привозять, це дуже страшно, це дуже важко. І це настільки індивідуально кожній сім'ї, і в кожної людини це проходить. І, звичайно, найперше хотілося б ще раз зауважити про те, що суспільство не готове, не було, і до цього часу воно не сприймає так, як би б хотілося, щоб іменно воно сприймало. Тому що ми, як волонтери, ми знаємо і бачимо оці всі етапи, коли розпач, біда, коли страшна депресія в родини, після похорона, так би мовити, вже ніби нове життя. А потрібно займатися бюрократичними якимись проблемами так, але, теж? Так? Так, і ці проблеми, але я маю на увазі, що настільки це індивідуально, кожна сім'я так важко це переносить. І проблема ще в тому, що суспільство не приймає все так. Люди – одиниці, які співчувають, які розуміють, а інші просто байдужі. І от найбільше це я бачу по своїх тих дівчатах, які вдови, і дітки, які приходять до мене, з якими дуже тісно спілкуюся, і їм дуже боляче і важко від того, що бачать вони радість на вулиці і горе своїх дітей, і своє горе, яке воно в душі. І от мені так дуже хочеться сказати, що будьмо співчутливіші, будьмо іншими, мусимо бути такими, тому що поряд є отака біда. І тому, так як я волонтер і наші волонтери, ми вдаємося до того, щоб не тільки в свято, бо дуже приємно, що в нашому місті активізується допомога іменно вдовам на будь-які свята, але потім приходять будні. І ці будні – це сльози, це дітки приходять, знаєте, коли довіряються в розмові, коли маленька Алінка розказує про те, що вона з татком розмовляє, і татка просить, щоб він крила зняв і прийшов до неї, і обняв її хоча б раз. Або друга дівчинка, якій вже взагалі 9 рочків, Настуся, і вона бере фотографію і лягає з нею спати, і каже, це мій татко, він сьогодні обов'язково буде зі мною розмовляти.
От, або ще самий маленький Женя, якому було взагалі тільки 2 місяці, і татко Саша Шип, він позивний Шип, і він тільки зміг забрати дитинку із пологового будинку, і через 2 місяці йому було, як вже Сашу хоронили тут на Майдані. І коли Женечка росте, але такий дуже схожий на свого татка, і коли Настя дивиться на нього і каже, я щаслива, що я бачила татка, а ти ж не бачив татка. І, тобто, так хочеться заглянути в душу оцих дітей і сказати, що війна це так страшно і ніяке не АТО, звичайно, а це така жахлива війна, яка відобразилася на наших вдовах, на наших родинах, на матерях. І просто суспільством ми не маємо права бути жорстокими, неспівчутливими. І не тільки влада повинна, а просто дійсно повинне суспільство і люди, ну от хочеться, щоб люди були добрішими і співчутливішими. Хоча б очима розуміли те горе. Марина Миколаївна, ви як фахівець, чи не, от хотілося почути вашу думку, чи не є це теж своєрідним захисною реакцією суспільства, людей, які знаходяться поруч, які не готові прийняти в свою душу той біль? Тут я з вами повністю погоджуюся. І пані Тетяна зачепила таку досить емоційну тему. Але ви праві, це дійсно є захисна реакція суспільства, які дійсно не готові прийняти цей біль. І казати, що вони не переживають, ні. Просто там почуття настільки заморожені, тому що в нас у всіх взагалі тема смерті в суспільстві – це табуйована тема. Ви зрозумієте правильно, в нашому суспільстві, принаймні на даний час, це табуйована тема. І в нас у всіх існує ілюзія, що ми будемо жити вічно. І коли поруч стається така біда, ми, знаєте, як прозріваємо, а такі ми теж можемо померти. І це звичайний страх, який не дає можливості, може, в тій певній мірі, власне, от бути більш співчутливими. Я просто знаю дуже багато порядних, чесних людей, які не можуть приходити на прощання, на площу, не тому, що вони не переживають, вони співчувають. Ну, для них це настільки велике горе, що вони кажуть, я краще не піду. Я знаю, що там зараз прощаються з тою людиною, але я не можу бути там. І це дійсно просто треба приймати. Інша справа, що родині, яка втратила, да, батька, чоловіка, їм важко це прийняти. Це друга, знаєте, як друга половинка, друга сторона цієї медалі. Чи не виходить у нас той замкнуте коло, не виходить, що для того, щоб вирішити психологічну проблему, треба вирішити соціальну. Для того, щоб вирішити соціальну, потрібно вирішувати юридичні питання щодо кожної дитини. Десь воно такому по колу ходить. Безумовно, воно ходить по колу. Просто, що відбувається з людиною в травмі? Та? В травмі людина, як правило, основне положення, ну, розуміння, що людина в травмі – це рушиться структура, життя поламане, порушене, розумієте? І максимальне завдання всіх оточуючих – дати цій людині можливість відновити контроль за власним життям. Не робити за нього ні в коєму разі, а, власне, щоб людина сама змогла поступово відчувати, що вона керує своїм життям. Що вона продовжує треба жити. Так, і не треба придумувати велосипед, він давно вже придуманий. В розвинених країнах світу от до нас приїжджали норвезькі колеги, ми відвчилися, 2 потужні семінари. В Норвегії існує кризова служба, яка опікується всіми людьми, які втратили близьку людину, втратили роботу, тобто ми під втратою не розуміємо, втратили житло. Це державна програма. І в рамках цієї програми є обов'язкове, я наголошую на слові обов'язково, тому що ніхто не відміняв стадії переживання горя.
вони існують, вони прописані у всій психологічній літературі. І, як правило, вихід з тяжкого горя, а тяжке горе – це втрата близької людини, відбувається протягом року-двох. Якщо людина не відновилася до життя через 2 роки, вже треба ставити питання, що на якомусь етапі горя вона застрягла. І тут обов'язково потрібна допомога спеціаліста. Фахова. Допомога в реабілітації. Але це вже, як знаєте, постфактум. В них це проходить набагато простіше. Вони відслідковують всіх, в кого в сім'ї відбулася втрата. Формуються програми. І, наприклад, програма по втраті близької людини триває протягом 8 місяців. Протягом 8 місяців кожного місяця підліток чи доросла людина відвідує певні групи, де такі ж самі люди з такою ж самою втратою, розумієте? І просто процес відбувається, по-перше, швидше, по-друге, керують цим процесом фахівці, і вони зразу бачать, де людина може на якомусь етапі застрягає. І там вже йде суто допомога вже індивідуальна. У нас в області лише 238 фахівців соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на всю область, які опікуються не лише родинами атовців відповідно до своїх положень, а й родинами в кризових ситуаціях, неблагополучними сім'ями. Тобто спектр величезний, людей не так багато. Пані Тетяно, як часто доводиться з такими жінками, з такими родинами брати їх за руку і допомагати йти з ними, аби допомогти чи вирішити питання садочка, чи вирішити якісь там суто соціальні побутові проблеми? Знаєте, коли в колі однодумців, то хочеться допомогти всьому світу, бо так багато біди навколо зараз поряд. І їздимо в Сиротинець, Подолянчик, наприклад, в Ружичну. Це там дуже багато наших опікунів, друзів, вже можна сказати, дітей, які з радістю чекають і, звичайно, вже знаєш їхні долі, а потім турбуєшся вже про них, коли вони виходять звідти. Або, наприклад, або в Чорний Острів, будинок матері і дитини, хочемо допомагаємо, одяг возимо. І ще плюс до того, так вже сталося, що якось самі знаходяться ті люди, ті особливо молоді дівчата, які після сиротинця, коли вже вчаться в училищах, і багато хто із них вагітніє. І це перша вагітність, і невизначеність з житлом, невизначеність з подальшим життям. І знаєте, як приємно їм, я дивлюся по них, як їм необхідно відчути і знати про те, що їх підтримують люди. От у нас такий випадок був, що в Чорному острові була Юлічка. Юля кругла сирота, і вона до 7 місяців доходила, і не знала навіть, хто в неї буде. Вона була вагітна, розлучилася своїм хлопцем. І ці всі турботи в основному взяли дирекція училища сільськогосподарського, аграрного, вірніше, в Чорному острові, і ми долучилися. І так приємно, коли поклали її в пологовий будинок, і відразу і передачі, і одяг з ніг до голови вдягнули. Це найперше. Дитина зимою ходила роздягнена, ходила в осінніх чобітках. Здавалося, до великої теорії такі прості елементарні речі, такі, які можуть допомогти прості звичайні люди, я так вважаю. Навіть той полог піти, занести передачі. І вона мала підтримку. Ми знали, що далі, що вона розміститься, вже буде знаходитися з дитинкою в Чорному острові, в будинку матері і дитини. Але, слава Богу, сталося так, що мама нареченого її, вони ще не помирились, але мама багатодітна із Полонського району приїхала. І я спілкувалася з нею по телефону. Вона каже, у мене 6 дітей, і буде ще 7, і Бог дасть, маленька дитинка народиться, і буде 8. І я, звичайно, не залишу сироту. На таких фактах та хочеться сказати, що просто маємо повинні, зобов'язані в наш важкий час держави і взагалі нашого життя, маємо просто бути людьми. І маємо просто бачити, хто живе поряд. І от такий факт, як, наприклад, з Юлією і ще з іншими дівчатками, чи зараз от там Танюшка вагітна, і наша Таня, волонтер, вона повністю опікується 3 дівчатками в гуртожитку, які сироти, а серед них одна вагітна. Вона повністю на себе взяла волонтерство і взяла допомогу чисто по-людськи. І не треба ні громадської організації, не треба, здавалося, благодійного фонду. Хоча дуже багато питань зараз в мене особисто до них. Бо ми не громадська організація, ми не благодійний фонд, ми просто
такі, як я, біля мене сходяться такі самі люди, і просто не можемо бути байдужі, як багато інших людей. І я думаю, що зараз надзвичайно, коли такий важкий час, і коли так непросто живеться, просто залишатися людьми, бачити, хто поряд, і допомагати. Інакше не вижити отим сиротам, якщо тут ще маєш руки, ноги, і не просто дати собі ради, а коли діти сироти повністю, то їм надзвичайно потрібна людська допомога. Дякую вам за відповідь. Нагадую, працюємо для вас. Телефони зміни 61 90 60. Слухаємо перший дзвінок. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, зірвався. В продовження. Наскільки складно пояснити дітям, що відбувається? Що відбувається в країні, для дорослих важко зрозуміти, а дітям, особливо таким, чи потрібно їм пояснювати, і як це правильно, коректно зробити? Маєте на увазі, чи потрібно їм пояснювати, що близька для них людина загинула? Більше не вернеться. Розумієте? Теоретична наука є дві думки. Одні кажуть, до певного віку не пояснювати, другі говорять, що пояснювати в будь-якому віці. Тобто я зараз можу говорити тільки про свою власну думку. Я впевнена в тому, що треба пояснювати в будь-якому віці. Просто для кожного віку треба підбирати свої слова. Одна справа, коли це 3 роки, і зовсім інша справа, коли це підліток, коли це 9-10 років. Там вже є усвідомлення, що відбувається. Але пояснювати і говорити про це потрібно. Тобто правду, але в тій дозованій частині, наскільки дитина може сприйняти. Так, наскільки дитина може сприйняти. А ще можна так, я доповню і хочу сказати, я просто спостерігаю і спілкуюся з дітьми і бачу, і пропоную нашим школам, так як дітки вчаться в наших школах місті, проводити свята і приурочити обов'язково героям, які дітки, яких знаходяться в тій школі. У мене це така мрія, тому що бачу, підтримка для дітей це потрібна, підтримка для родини, в яких загинув рідна людина загинула. І плюс до того, це дійсно патріотичне виховання, не відходячи до теорії, а практично. І так, це захоплююче. Історії, хоча з іншого боку, от мене особисто двояке, коли наші всі, ну, дуже багато закладів освіти обвішані меморіальними дошками, ну, траурними, це коли пояснювати, теж коли важко. Розказати. Але, так, справді так, розказати коли... потрібно. У нас є дзвінок, слухаємо, будь ласка, говоріть. Я хотіла до вашої поради, щоб ви мені підказали, як правильно поводитися, коли ми приходимо в сім'ю, в якій загинув батько і дідусь, як правильно спілкуватися з дитиною і які слова підібрати для тої дитини, щоб її не травмувати, коли ми приходимо з своїми дітьми, чи це правильно, чи ну, це робимо, що відвідуємо таку сім'ю. Дякую. Безумовно, правильно. І відвідуйте таку сім'ю надалі. Тому що я розумію, чому задане це питання. Тому що в нас у всіх існує острах. А як же я можу пояснити тій дитині, яка не має батька, а от ми прийшли з дітьми, діти щасливі. Розумієте? Це, скажімо так, помилка всіх батьків без виключення. Ми хочемо вберегти своїх дітей від всіх напастей в світі. Причому незалежно, є в цій родині трагедія чи немає, ми взагалі хочемо їх від всього вберегти. Що відбувається насправді? З дитиною, яка оберігається від всього, потім виростає нездатною сама приймати рішення, сама брати на себе відповідальність. Розумієте? Сама іти по життю. На жаль, ми не можемо уникнути травмуючих ситуацій в житті. Не можемо уникнути. Тому для дітей важливо не стільки попадання в травмуючу ситуацію, а скільки, як вона цю травмуючу ситуацію пережила. Якщо в неї буде по життю формуватися досвід позитивного подолання цієї травмуючої ситуації, їй буде набагато легше. Тому відвідувати потрібно, говорити
про батька потрібно згадувати, якщо ви були друзями з батьком, згадувати, яким він був, і наголошувати, що от батько би хотів, наприклад, якщо, бо, як правило, ці діти, деякі, в них агресія появляється. Це теж нормальна реакція. Перестають вчитися. Так, це деякі теж перестають так. вчитися. І тут можна говорити про те, що, а напевно, твій батько би дуже пишався, якби ти гарно би вчився. І не боятися згадувати, який він був. Бо для них це дуже важливо. Дякую за відповідь. У нас є ще один дзвінок. Говоріть, будь ласка. Вечора. Мене цікавить таке питання. Як відрізнити справжню волонтерську організацію від всяких псевдоорганізацій, які прикриваються ім'ям волонтерів? Якщо моя родина, наприклад, хоче допомогти дитині загиблого батька, куди можна звернутися, щоб передати цю допомогу? Дякую. Пані Тетяно, кажіть, розказуйте, як це відбувається, тому що справді зараз дуже багато різної інформації і дуже багато різноманітних фондів, грантів, організацій, але хочеться, щоб справді допомога прийшла до тих, хто її потребує. І коли просто чужа людина з вулиці прийде і скаже, я хочу тобі допомогти, людина може сказати, дякую, ні, не треба, хоча, можливо, вона справді чогось потребує. Ну, наприклад, за цей такий вже довгий час лихоліття в Україні я практикую з перших днів такий порядок. По-перше, багато людей знаю, бійців багато знаю, хто загинув, також з родинами спілкуюсь. І так і практикую, щоб люди, які звертаються, хочуть допомогти, щоб вони адресно, самі особисто або очі в очі, руки в руки, або по приват-карточці, але обов'язково даю номер телефону, чи сама повідомляю, ось така людина хоче вже, наприклад, учора був такий приклад. В нас є Лєна Сайчук, Лєна Кобельник, а в неї чоловік Сергій Сайчук. І вони отримали маленьку грошову винагороду. Ми нещодавно їм тільки допомагали. А це вона сама прийшла і каже, ми вирішили з чоловіком допомогти тим, хто зараз потребує допомоги. І знаєте, і так це дуже непросто, звичайно, бо в нас багато таких поранених, з якими спілкуюся, які важко поранені. Ось є Максим Писарчук в Волочиському районі. Він знову переніс дуже складну операцію і маленьких двоє діток, і, звичайно, потребує матеріальної допомоги. І коли набрала дружини, Маші набрала телефон і кажу, Машуня, тобі ось хоче допомогти сама дружина бійця пораненого. І як вони говорили? Вони просто стали друзями. Вже не дивлячись за такий короткий час, вони вже зізвонювались, вони вже одна одні і дають поради. І в той же час Олена вже впевнена і знає, що ці гроші пішли адресно якраз туди, кому вони хотіли. Так само наступні гроші вона передала для нашого дракона, бойового командира правого сектору міста Хмельницького, Хмельницької області, вірніше, який завжди на передовій, сам дуже важко поранений, і саме їде знову на нульову позицію. І так само вона руки в руки передала йому. Я це практикую з перших днів. І колись були такі випадки, коли важко хворі лежали в госпіталях. І моя місія, здавалося, думаю, один Бог знає, коли приходить людина або шукає гроші, кажу, хочете допомогти? Ось є Сергій Сайчук, він лежить дуже важко поранений, лежить в нашій міській лікарні, така-то палата. Хочете допомогти? Зберіть, будь ласка, гроші. Там на базарі дівчата збирали. Йдіть до нього в палату, ми тобі принесемо. Ні, каже, він побачить ваші очі, він буде вдячний тим людям, які пам'ятають і бачать його. Так само Сергію Тимощуку не раз, тому, який в Славутському районі, який сам сирота, і в нього нога одна, протез поставлений, друга нога перебита, і двоє діток в селі, дуже важко. І так само люди адресно, як матеріальну допомогу, маю на увазі грошову, так само і з одягом, і з продуктами, адресно даю адреси, і вони пересилають туди. Оце вважаю, так повинно зараз бути, оскільки слово волонтер, мені здається, ну, просто самі волонтери його і ну, не знищують, а поплюжать. Тому що, по-перше, мені здавалося, час поставив вимоги, що волонтер це має бути мати обов'язкову роботу, тому що волонтер відразу виникає запитання: а за що ти живеш? А за що живе твоя родина, якщо ти не маєш роботи і ти хочеш бути волонтером? Тобто, чи ти волонтером? Друга вимога, здається, що на
тільки треба адресно і так берегти ім'я волонтер, що ми зараз, проблема в тому, що ми і це можемо загубити. Мені боляче і деколи аж не хочеться, щоб мене називали волонтером, бо просто людина, яка хоче допомогти, вона була така, є і залишається. Це стан душі людини. Просто вона така, це її спосіб життя. І це війна, чи це Майдан, чи це просто життя. Немає різниці, чи це допомагаєш старенькій бабусі Катерині, яка сидить в переході, і вона одинока, самотня, і коли вона така щаслива, коли її досиш, чи ті тістечка смачні, що вона в житті таки не бачила, чи той одяг, і вона каже, Боже, я вже вдягнена з ніг до голови. Власне, біди різної є, звичайно, багато, і кажуть, всі щасливі однаково, лише нещасні по-різному. Власне, от якщо говорити про ту категорію родин, які залишилися, ну, власне, в яких діти є в статусі напівсироти, тут чи потрібно, скажімо, як правильно входити чужій людині в родину? Чи потрібно входити чужим працівникам, небайдужим людям? Як це правильно зробити з точки зору психології? Тому що, ну, не кожна родина готова прийняти чужу людину, навіть якщо вона приходить з благим наміром. Тому що є інша приказка – благими намірами шлях до пекла виставлений. Потрібно. Тому що, не дивлячись на те, що якийсь певний період часу вона не хоче ні з ким спілкуватися, вона закривається в своїй ракушці, та? Але в цю ракушку треба стукати. Не відкривати двері, знаєте, так навстіж, не розламувати цю ракушку, а так постукати, сказати «тук-тук, я поруч, чи можна до тебе?» Наприклад, відповідь – ні. Або знов «тук-тук, я поруч, можна я за вам зателефоную або зайду пізніше?» І, як правило, ми, коли проводили 2 роки назад родинне коло з родинами загиблих, то ми, власне, таким чином і діяли. І родини, які ми телефонували, розмовляли з ними, деякі казали, ні-ні-ні, дякую, нам не потрібно. Знову, можна я вам зателефоную там через 2 тижні? Будь ласка. Телефонували через 2 тижні, але тут треба дійсно витримувати оцей момент. Якщо ти пообіцяв, ти телефонуєш. Потім телефонувати знов. І результат, як правило, це дає. Ті, хто хоче, дійсно, от він потребує спілкування, але не може вирішитися, от як довіритися цій чужій людині, вони потім погоджувалися, зустрічалися, говорили, і до сих пір люди телефонують. Але в цьому випадку, мабуть, ще потрібно і... Власна готовність. І усвідомити, так, що не так, що я сьогодні прийшов, а завтра так, в мене змінилися так плани, я вже не піду. Це, знаєте, от якщо ми беремо домашню тваринку, так? Ми за неї повністю відповідаємо. Не можна сьогодні її погладити, а завтра викинути. І тут так же само. Тут треба повністю розуміти, що якщо ти вже з якихось причин хочеш опікуватися цією сім'єю, то ти мусиш, і прийняв для себе рішення, то ти мусиш це вже робити і надалі. Дякую за відповідь. У нас є дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Такі питання. У нас по сусідству живе родина, де син загинув в АТО. Залишилась невістка і маленька дитинка. Раніше вони часто гуляли, грали з дітками, а зараз її ніде не видно. Вона стала дуже замкнута собі і майже не виходить, і ні з ким не говорить. Підскажіть нам, будь ласка, ми не знаємо, як до них підступитися, то може підкажете, куди нам звернутися, щоб їм допомогти вийти з цього стану? Дякую. Дякую. Власне, є в нас структура, яка цим займається? Чи, можливо, соціальні служби? Чи, ну, якісь координати? Куди? Ви розумієте, тут є люди в соціальних службах, але це мусить бути людина. Я думаю, що треба звернутися до тої людини, яка дійсно небайдужа і яка дійсно готова прийти і говорити. Тому що не факт, що людина досить професійна, обізнана в якихось речах, яка працює в соціальній службі, але готова говорити про втрату і готова спілкуватися з цією людиною з втратою. Це дійсно треба шукати, ну, в залежності, в якому районі живе ця людина.
Якщо, тобто, якщо в місті Хмельницькому, якщо, куди звертатися? Якщо в місті Хмельницькому, можете звертатися до нашої психологічної кризової служби, будь ласка. В районах в нас є такі структури чи немає? Ну, в районах, в деяких районах є теж волонтери нашої служби, бо це громадська волонтерська організація всеукраїнська. Тобто можу дати координати по районах, там, де можна звертатися до подібних спеціалістів. Які райони, хоча б, принаймні, назвіть, де є, дивіться, де шукати? Кам'янець-Подільський можна звертатися, Старокостянтинів можна звертатися, в Шепетівці можна звертатися. Що ж, на сьогодні наш час вичерпаний. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Будьте небайдужими до тих, хто знаходиться поруч. І не тільки до тих, кого торкнулося чорне крило неоголошеної війни, а й до тих, хто, можливо, справді дуже потребує вашої підтримки, вашої допомоги, не обов'язково матеріальної. Побачимось.